Здравствуйте, в эфире Черноморская телерадиокомпания. С вами ведущий Владислав Майструк. А моим собеседником сейчас будет Константин Матвиенко, политический обозреватель. Здравствуйте. Витаю вас. Сегодня уже, наконец-то, можно даже так сказать, приняли поправку к трудовому законодательству. Поправка была внесена к тому трудовому кодексу, который был еще принят в советское время, в 1971 году. И, конечно же, в стране, где за гомосексуализм могли посадить в тюрьму, не могло быть пункта о недопущении дискриминации по сексуальной ориентации, а тем более по гендерной идентичности. Да? Потому что под гендерную идентичность мы подразумеваем все, что, ну, грубо говоря, в Белом доме, как известно, вот недавно, впервые в истории, сотрудником стал человек, который изменил пол. Ну, его воспринимают как профессионала, а не как человек, который изменил пол. Сложно далось это голосование, опять-таки, да, с пятой попытки. Конечно, регламент Верховной Рады кому он нужен? Но, тем не менее, 234 народных депутата таки проголосовали. Вот я, перед тем, как мы войдем в дискуссию по поводу вот этого всего, хочу показать вам и нашим телезрителям вот опрос, который провели коллеги с Радио Свобода по поводу этой темы. Да? Вот они спросили у киевлян, насколько этот вопрос раскалывает общество. Вот, пожалуйста. Наверное, не потрібні нам гомосексуалісти. Я думаю, в Європу рухатися можна і без цього. Навіть не варто того, щоб так дискутувати. Це, ну, закладена така норма. Можливо, дійсно, йдемо десь до європейських стандартів, хоча різницю між такими меншинами не треба робити, але думаю, що тут нічого такого немає. Ми ж будуємо демократичну державу, правда? Значить, всі мають бути рівні. Є такі работодатели, которые реально не принимают на работу, потому что у них какие-то там свои предрассудки по поводу сексуальной ориентации. Допустим, у меня на работе была девушка, которая тоже была по девушкам, и ее не хотели принимать на работу только по этому поводу, но она была отличным специалистом. Поэтому мне кажется, что, ну, запрещать таким людям работать – это глупо. Це не настільки актуальне питання, здається, для України. Принаймні, я не думаю, що ця норма буде сприйматися адекватно всіма. Як би це не спровокувало цю проблему, штучно мається на увазі запис певної позиції в законодавстві, можливо, легітимізує просто цю проблему або актуалізує її не настільки, наскільки вона актуальна в суспільстві. В трудовому кодексі навряд ли, я не знаю такого. Таких случаїв у нас на роботі точно не було. Так що тут нічого сказати не можу. Якщо гарна людина і спеціаліст, то її ніхто не дискредитує. Ну, вот это мнение киевлян по поводу этого вопроса. Как вы считаете, да, я вот не хочу с вами входить в, как бы, в моральную, да, или там еще какой-то аспект этого вопроса, а именно вот поведение депутатов? Ну. Знаєте, ну, тут цілий комплекс обставин. Перше, це такий кричущий кретинизм і непрофесіоналізм самих депутатів. Як я собі уявляю, як я от реконструюю для себе їхню психіку, їхню поведінку, їм здається, що суспільство страшенно переймається цією проблемою. І вони з чотирьох лап намагаються продемонструвати, що вони абсолютно на боці суспільства, що от вони з глибокою огидою голосують за цю поправку, бо бачите, такими є вимоги Європейського Союзу. Тобто це от саме такий дешевий і примітивний піар на доволі простій і, я б сказав би, примітивній темі. І от репортаж, який ви зараз показали, демонструє, що кияни набагато більш розумно, ніж депутати, підходять до цього питання. Ну там, от якщо так інтегрально підсумувати, що нам сказали кияни з цього приводу, то, ну, не тільки кияни, бо ви знімали, ну, на, да, Майдані, там, тобто зрозуміло, що там були люди, да, з різних міст. Да, отже, вони сказали так, що нікого не цікавить, що відбувається у ліжку. Так, це особиста справа людини, все інше – це, ну, питання вже роботодавця з точки зору професіоналізму. Тут є набагато більш глибока тема і більш проблемна. От, трудовий кодекс регулює всю систему трудових взаємин. Знов-таки, наші депутати поняття не мають про те, наприклад, що дуже багато професій незабаром зникнуть, що міняється концепція робочого часу і робочого місця. Оці от речі мали бути відображені в трудовому кодексі. Ну, до відома громадян-депутатів, Швеція переходить
на шестигодинний робочий день. Це зумовлено тим, що там є надлишок робочої сили з одного боку, з іншого боку вони розуміють, що людям для розвитку потрібно, тому що ми живемо в такому суспільстві, де постійно треба собою займатися з точки зору інтелекту, об'єм інформації, яку ми поглощаємо, він вже більше, ніж 6 годин робочий день в Швеції. Європейський парламент прийняв рішення про те, що час руху з роботи і на роботу включається в робочий час, а отже в оплачуваний роботодавцем час. І от на ці позиції, які зараз диктуються обставинами нашого буття, треба, щоб Верховна Рада шукала відповідь. Зокрема, в Трудовому кодексі. Вона не те, що не шукає цієї відповіді, навіть не знає, що є такі проблеми. Вперлися, як баран в питання сексуальної орієнтації з точки зору Трудового кодексу, трудового законодавства, і цим демонструють свою турботу про громадян. Ще раз, підкреслили свою цілковиту професійну непридатність в знанні суспільної тканини українського суспільства. Ну, як ми говорили, цю поправку вони внесли ще в старий кодекс, був прийнят, опять-таки, на прошлой неділі, і ще в началі ноября був прийнят в першому читанні новий проект Трудового кодексу. Скажем так, у профсоюзов много претензий к Трудовому кодексу. То есть там есть определенные пункты, которые их не устраивают. С другой стороны, ну, например, отпусков у нас намного больше, чем в той же Японии. Япония – мировой лидер, если мы смотрим на экономику, да, и не только. Мы точно не лидер, но отдыхаем и больше. Вот это сложно понять. Якщо говорити про Японію, то слід пам'ятати, що в Японії доволі багато свят, які є неробочими днями. Тобто, якщо говорити про відпочинок середнього японця і середнього українця, то, направду, він десь підставний. Да, в Японії двотижнева відпустка – це за щастя, так? Але там ще приблизно два тижні набігає і неробочих днів, і того десь це так 30 днів японець відпочиває. В Україні, з одного боку, безліч людей взагалі не відпочивають. От мами, які доглядають за дітьми, це щоденна робота. Да. І ні про які там Мальдиви йтися не може. Да? Тому що няню собі далеко не кожен може дозволити. Люди, які працюють на землі, ця робота є теж постійною. Так, да, це образ життя. Так, це саме спосіб життя. І ми їх ніяк не захищаємо з точки зору права на відпочинок. В той же час офісні працівники, ну ні для кого не секрет. Різдвяні канікули, канікули з 1 по 9 травня, серпневі канікули. От і того в них набігає місяць півтора, а то й два неробочого часу. А з іншого боку, якщо взяти фрілансерів, взяти того ж вашого брата-журналіста, взяти людей, які, ну, творчих професій. Журналісти працюють завжди. Даже в відпустці. Справді? А і оплачується? Ні. Значить, ну, ми говоримо про спосіб життя. Так? Да. Але інша річ, що журналізм, тут, це теж образ життя. Є, так, саме так. Але журналіст може працювати віддалено, він від фермера, він свою ферму на Гаваї не перенесе. Отже, от на ці питання треба давати відповіді з точки зору трудових відносин. Не даємо. Потім, фактично, наші трудівники дуже багато, до речі, і в новому цьому, в трудовому кодексі, який прийнятий в першому читанні, там, припустимо, закріпляється така норма, що роботодавець може поміняти вам місто роботи. Да. Не місце, а місто. От ви працювали, припустимо, в Одесі, вас переводять в Харків. А як питання школи для дітей, як питання житла, питання зміни клімату, яке може вплинути на ваше здоров'я? Ці речі не регулюються. На це треба було б шукати відповідь. Натомість вони знов-таки вперлися в ЛГБТ-спільноту. Ну, чистої води фейк. Да, к сожалению, да. Ну, окей. Ставим эту тему на потом, поскольку потом, я надеюсь, что будет более профессиональное обсуждение и вот этих вот трудовых отношений, да, потому что это важно. Вот вчера, 11 ноября, произошло то, чего многие не могли даже себе представить. Да, Дмитрий Ярош сложил свои полномочия как проводник правого сектора. Он отметил, что несет персональную ответственность за все, что происходит сейчас в правом секторе. Но он сказал, что не может быть свадебным генералом. Вы поняли, що произошло в правому секторі? Значить, давайте я буду говорити тільки в тому розрізі, в якому маю право говорити. Отже, правий сектор виступив як потужна складова частина Майдану. Він трансформувався доволі в цивілізовану політичну партію, при цьому залишаючись і одним з факторів оборони України на Сході. Тому і перетворився на таке військово-політичне об'єднання.
Зрозуміло, що тоді, коли до влади прийшов новий президент, він в своєму тилу не міг терпіти наявність такої бойової одиниці, яка не контролювалася ним абсолютно ніяк. Тому довкола правого сектора виникло цілий ряд політичних, кримінальних, фінансових та інших обставин, які врешті-решт призвели зараз до цього проміжного фіналу, коли Ярош склав свої повноваження. До речі, його там ще не зовсім хочуть відпускати. Уже три батальйони ДУК правого сектора, то сімена бойців, заявили, що вони хочуть пойти під прямим начальством Дмитра Яроша. Тобто вже є ніякий розкол. Є, на жаль, розкол, що прикро, тому що це бойова одиниця, яка для нас дуже важлива, як для українського особенно суспільства. В даний момент. Саме. Далі. На сьогодні правий сектор не взяв участі у місцевих виборах. От для мене був це першим дзвінком таким, що все-таки я його розглядав як одну з політичних одиниць також. Не тільки військових і патріотичних, але й політичних партій. І достеменно знаю соціологічних досліджень, що правий сектор має достатній запас популярності. І якби він пішов на парламентські вибори, то ми б мали фракцію правого сектора, відповідно, представників правого сектора в уряді. І от такий крок Яроша безумовно підриває оцю суспільну довіру до правого сектора. Тому вважаю, що цей крок значною мірою міг бути інспірований зовні. Не вважаю себе вправі втручатися в внутрішні справи правого сектора. Сподіваюся, що там дорослі люди, які знайдуть все-таки в собі сили переорієнтувати свої амбіції, свої емоції в інтересах суспільства, а не в інтересах от тих, хто намагається правим сектором маніпулювати іззовні. Ну, от смотрите, давайте проведемо некий аналіз. От правий сектор відказався від участі на виборах. Даже шаг назад. Народний фронт теж відказався від участі на виборах в пользу блоку Петра Порошенка. Ну, у них дуже маленька підтримка. І вони делегували в блок Петра Порошенка солідарність, кадри, ну, і так далі. Правый сектор тоже не пошел на местные выборы, не участвовал. Однако на этом же поле, скажем так, идеологическом, было, по крайней мере, две партии. С одной стороны, это «Свобода», ну, «Свобода» — это история, это партия с большой историей. А с другой стороны, «Укроп», которая тоже на том же идеологическом поле, добровольческие батальоны, помощь армии, ну, почти что правый сектор по своей сути, да? Хотя с определенными, конечно же, отличиями. Вот мне такой к вам вопрос. На чью пользу отказался правый сектор? Давайте от участия на этих выборах местных, которые были 25 октября. Реінкарнація партії «Свободи» на цих виборах значною мірою зумовлена поведінкою влади щодо партії «Свободи». Да, ну, після 31 августа. Зокрема, після 31 серпня, але не лише. З іншого боку, не секрет, що партія «Свобода», яка була при владі в західних областях, особливо в районних центрах, ще за Януковича, там дуже багато питань щодо корумпованості оцієї влади, яку особлювала партія «Свобода». Правий сектор при владі ніколи не був, так само, як при владі ніколи не був «Укроп». «Свобода» є партією більш ідеологічною, більш національно рафінованою, ніж, наприклад, партія «Укроп». Партія «Укроп» є більш такою, з одного боку, ліберальною, навіть ліберталіською в якомусь розумінні цього слова партією. З іншого боку, безумовно, в неї теж, що її єднає з правим сектором, були складові силові. Да. Зрозуміло, так. До речі, президент теж не міг терпіти цих складових. Плюс, звичайно, у «Укропу», на відміну від правого сектора, були і залишаються колосальні медіа-можливості. Йдеться про медіа-імперію Коломойського. Тому я б все-таки їх не поєднував як ідентичні політичні сили. Звичайно, давайте так займемося таким от фантазуванням чи конструюванням політичним. Уявімо собі єдиний кулак. «Свобода», «Правий сектор», «Укроп». Для нинішньої правлячої еліти це дуже потужний конкурент, набагато потужніший, ніж блок Петра Порошенка, «Удар» і «Народний фронт». Да? От вони теж, так би мовити, абсорбовані. Беріть фотографії. От якщо ми три, тобто тут три сили і тут політичні сили, якщо вони об'єднаються, і, Боже упаси, почнуть протидіяти одна одній, а не співпрацювати, то я думаю, що для України це буде погано, але те, що правий сектор, як партія, ну, ця партія гіпотетична, про яку ми говоримо, є новою з точки зору кадрів, з точки зору нових підходів і політичних інновацій, які вони здатні застосувати, то я б не заздрив би блоку Петра Порошенка в якості їхнього конкурента. Ну, да, то есть, конечно, это если они смогут объединиться, хотя они настолько все разные.
Ну, в Україні, ми знаємо, більше все-таки традиції розколів, ніж традиції єднання. Це правда. Навіть тоді, коли вони заявляють про об'єднання, можна сміливо прогнозувати, що об'єднання насправді є прикриттям чергового розколу. Да. Хоча, от, опять-таки, если возвращаясь к вчерашним событиям, вот пресс-служба правого сектора тоже неоднозначно прокомментировала уход Дмитрия Яроша. А яка з пресс-служб? Скоропадський чи хтось інший? Скоропадський. Так, вот, що нам скаже Скоропадський? Меркантильними, ну, вот, все это все, за меркантильних інтересів, амбіцій і, возможно, связями з спецслужбами. Вот они сделали все, чтобы настроить Яроша на непризнание решения конференции, которая проходила 6 ноября, не, 8 ноября в Киеве, и направить и на направление революционной стратегии. Вот я не совсем понимаю, то есть какая линия не прошла у них, более радикальная, менее радикальная. Хотя даже когда тот же Ярош, ну, помните, да, был съезд, и он говорил про такую радикальную линию, это был пшик, ничего не было после этого. Не знаю, может, его потом уговорили, но скажем так. Допустим, я избиратель, который поглощаю эту всю информацию только из новостей. Тут выходит человек, которому доверяю, говорит, революция, я себя настраиваю. А потом я звоню там, ну, в ячейку правого сектора, говорю, да нет, мы ничего не планируем. Странно. Ну, насправді ви не зможете позвонити в первинну організацію правого сектору, бо у вас точно немає і телефону цієї організації. Ну і просто взагалі. Ні, у них же є телефони там по ні, городам. У них є, справді, у них є по обласних організаціях, да, але так, в первинну ви не добираєте. Ні, ну по області хоча. Отже, я трошки про інше. В чому ви абсолютно праві, що коли ви щось обіцяєте, особливо коли ваші обіцянки є радикальними, а після цього ви від них відмовляєтеся, то енергія розчарування вами точно може поховати вас як публічного політика. В даному разі в правому секторі справді, для мене немає відповіді на питання, чому не пішли на місцеві вибори. Ну, я можу припускати, але ці припущення будуть безвідповідальними. Нехай краще правий сектор пояснить. Я в чому була причина, нехай навіть собі пояснить. Собі чесно пояснить, чому вони відмовилися від місцевих виборів, знаючи чудово, тому що вони мали соціологічні дослідження, чому вони побоялися чи не змогли піти на місцеві вибори. Ну, так. Да. Ілі хто їх уговорив туди не йти? Ну, це я не знаю, які мали бути аргументи, знаєте, любові. Якщо вам кажуть, що тобто, ви точно виграли в лотерею і вас відмовляють від того, щоб ви брали приз, ну це треба, я не знаю, які аргументи, щоб були. Ну, якщо мені скажуть, що ти візьмеш приз, саме у тебе все заберемо і руки, ноги отріжемо, ну я б ви думаєте, такі аргументи? Я не думаю, що я не знаю, щодо правого аргументи. Сектора ну, могли бути застосовані такі аргументи. Ну, може бути. Хорошо, по поводу, вот правый сектор не участвовал на местных выборах, еще одна партия не участвовала на местных выборах, это партия Народный фронт. Почему не участвовали? Ну, можно, конечно, это сказать так, съязвить, сказать, но они понимали, что у них 0%. А у вас не было кращей фотографии премьер-министра? Это подходит. Знаете почему? Там виднейше. Потому что вот, не знаю, правая, левая рука, но очень близкий человек к Петру Алексеевичу Порошенко, к нашему президенту, Игорь Кононенко, в интервью Лига.нет сказал, что альтернативы Яценюку пока что нету, Народный фронт не определился, даже если будет смена премьер-министра, то это будет по-любому человек из Народного фронта. Да, я чувствую такую. Вот поэтому вот Яценюк такой, ну и я думаю, что его все устраивает. То есть у человека доверие 0,5%, ну то есть меньше погрешности. Чисто статистичне, да? А за нього держаться от всі. От нещодавно мій колега Сергій Дацюк зафіксував такий цікавий дисбаланс. От партія «Блок Петра Порошенка» є найбільшою партією у парламенті. І вона зайняла умовне перше місце на місцевих виборах. Партія Арсенія Яценюка «Народний фронт» є другою, але якщо брати пропорційну частину, то першою партією в парламенті. І вона навіть побоялася брати участь у виборах. Партія «Батьківщина» серед партій правлячої коаліції, взагалі серед парламентських партій, є найменшою за кількістю депутатів партією в парламенті. Але вона фактично отримала найбільшу кількість депутатів місцевих рад на цих виборах. Таким чином, політична система України наразі може складатися з двох політичних важковаговиків. Блоку Петра Порошенка і партії «Батьківщина», яку очолює Юлія Тимошенко. А от «Народний фронт» тут, в принципі, просто розчиняється. І це попри те, що він має за пропорційною складовою найбільшу фракцію у парламенті. От, як на мене, це залізна підстава для того, щоб, ну, щонайменше, Яценюк пішов з посади прем'єр-міністра, але, в принципі, якщо не вдасться домовитися сформувати нову коаліцію, але в межах партії Майдану,
Якщо не вдасться сформувати таку коаліцію, то тоді країну чекають дочесні парламентські вибори. І це нормально з точки зору європейських практик. Інша річ, що європейські практики не враховують фактор війни, який точиться в Україні. Вірно. Плюс, якщо президент Порошенко говорить, він, правда, багато чого говорить, потом меняет свою как бы позицию. Но тем не менее, он сказал, что лучше этого состава парламента, вот если мы сейчас проведем досрочный выбор, он не станет лучше парламента, он только хуже. Поэтому вот он не держится. Ну, там много причин, по которым есть. Но окей, допустим, Народный фронт решит избавиться от Яценюка, даже потому что он ну, точно не помогает им набирать консенсус. Да? Хто може із Народного фронту зайняти таку должність, як прем'єр-міністр? Ну, направду, з Народного фронту, який представлений в парламенті, ніхто. Говорять про Турчинова, що Олександр Турчинов може перейти з посади керівника Ради національної безпеки і оборони на посаду прем'єр-міністра. За цю кандидатуру говорить досвід роботи в уряді так, і взагалі великий да, політичний досвід. Проти те, що йому буде дуже важко набрати підтримку. Ну, я собі не уявляю, щоб за нього проголосувала партія «Батьківщина». Так само не думаю, що радикали чи... Радикали вже навіть не члени коаліції. Ага, а без їхніх голосів як? Ну, різні там волі народу, відродження, всякі такі. Я кажу про партії Майдану. Тобто, якщо можна, врешті-решт, створити коаліцію блоку Петра Порошенка і опозиційному блоку. Вони навіть називаються співставно. І то блок, і це блок. Але от якщо ми таку дабл-блокову коаліцію створимо, то тоді парламенту точно залишиться існувати лічені навіть не місяці, а дні. Да, скорее всего, да. Вот еще последнее, самое последнее, которое я хочу с вами обсудить. Вот в начале ноября в столице проходили акции в поддержку узника Кремля Геннадия Афанасьева. То есть это человека, которого приговорили московские оккупанты в Крыму на 7 лет строгого режима. Якобы он готовил какие-то теракты в Крыму. Вот, но проблема в том, что не все знают, кто такой Геннадий Афанасьев, а даже на таможне, вот, например, с адвокатом Афанасьева, с Александром Попковым, произошел очень прискорбный инцидент. Давайте посмотрим сюжет. Включить все возможные механизмы для перевода его в Украину просит украинские власти политузник Геннадий Афанасьев. Об этом сообщил адвокат Афанасьева Александр Попков на пресс-конференции в Киеве. По его словам, осужденный крымчанин содержится в колонии в нечеловеческих условиях, поэтому оперативная реакция украинских властей на прошение об экстрадиции на родину крайне важна. Он передал мне несколько документов и прошение на имя президента Порошенко, заявление в МИД, заявление в Генеральное консульство Украины о том, чтобы они помогли ему как гражданину Украины. И он передал обращение к людям Украины, которые боролись за свою независимость. По словам Попкова, Геннадию Афанасьеву объявили в колонии уже 4 взыскания по надуманным причинам. Это значительно ужесточает условия его пребывания там и негативно отражается на здоровье. Александр Попков подал кассационную жалобу на приговор суда, которым Афанасьев осужден на 7 лет колонии строгого режима. Но на позитивный исход дела не надеется. Поэтому советуют украинским властям добиваться экстрадиции политзаключенного в Украину, поскольку на кону стоит его жизнь. Несмотря на то, что ему дали всего лишь 7 лет, я думаю, он через 7 лет не выйдет просто так. Сейчас уже идет целенаправленная, планомерная работа по его сгноению там, потому что он побывал в ШИЗО, его переводят, перевели сразу на строгие условия, его собираются переводить в помещение камерного типа, так можно угодить вплоть до, я не знаю, колонии для пожизненных. Мы попробуем его защищать. Но Украина должна вступиться за своего гражданина и каким-то образом его вызволять. Слова адвоката подтверждает и мать политзаключенного Ольга Афанасьева, которая недавно вернулась с длительного свидания с сыном в колонии. Больше месяца Гену этапировали в колонию. Ему не давали белья, ему не давали матрасов. Их там практически не кормили. Он находится сейчас в строгих условиях содержания и действительно готовится на ЕПКТ. ЕПКТ – это, конечно, ну, для меня страшно, для него тем более страшно, потому что это вообще нет возможности звонить, это нет возможности передавать передачи, нет возможности свиданий. То есть это просто человек
закрыт. С момента незаконного задержания Геннадия Афанасьева и еще четырех фигурантов дела о так называемых крымских террористах Олега Сенцова, Александра Кольченко и Алексея Чернья пошел второй год. Друзья политзаключенных и общественники организовали широкую акцию в поддержку крымчан. Украинские власти тоже поддержали ее, но в основном морально. А вот конкретных действий по освобождению украинских граждан из российских тюрем пока нет. Хотя Геннадий Афанасьев продолжает надеяться. Держится он хорошо, он действительно ко всему готов. Он надеется на свой народ и на свою страну. Напомним, Геннадий Афанасьев приговорен московским судом к 7 годам лишения свободы в декабре прошлого года. Он признан виновным в подготовке теракта в Симферополе вместе с украинским режиссером Олегом Сенцовым и крымскими активистами Александром Кольченко и Алексеем Черньем. Этим летом на процессе Сенцова и Кольченко Афанасьев заявил, что все его показания против них были даны под пытками. Адвокат Афанасьева будет обжаловать приговор в кассационной инстанции. Жалоба уже подана. Вот такая печальная история. Я, правда, хотел вам показать другое видео, но это тоже очень важно посмотреть, потому что важно, чтобы украинцы знали, в каких условиях сейчас прибывают патріоти, кримчані. Ну, давайте скажемо про важливі обставини. Тобто вони були затримані на території українського Криму. Да? Тому ми ж не визнаємо окупацію. Тобто суд, який відбувався над ними, в принципі, не мав права відбуватися, тому що це не його юрисдикція. Угу. І те, що ми маємо зараз з ним, із Сенцовим, так само, як і з Надією Савченко, це є державний тероризм боку Російської Федерації. Все вірно. З цим терористом, в принципі, не може бути ніяких дипломатичних стосунків, ніяких там торгівлі, і ніякого режиму перетину кордону і таке інше. І те, що українська влада, і тут треба прямо це сказати, президент, уряд, Міністерство закордонних справ, те, що українська влада отак от поводиться з нашими громадянами, в принципі, не дає їй права називатися українською і владою. В принципі, однієї цієї справи досить, щоб ставити питання про те, що президент і уряд не можуть перебувати при владі, якщо вони не вирішують питання визволення наших громадян з російських заручників. Ну, ви відповіли на мій питання, який я так і не задав. Какая стратегия Украины относительно политзаключенных. То есть ее нету, ее отсутствие. И вот то, что я хотел вам показать, уже скажу своими словами, вот адвоката Афанасьева, да, вот, который таки приехал в Киев, вот его на границе не пускали, он ехал поездом. Подозрение вызвало, что он был единственный россиянин среди многих украинцев. Когда он начал объяснять, что он адвокат, там, Афанасьев, пограничник вообще не знает, кто такой Афанасьев. С трудом вспомнили, кто такой Сенцов. Это большая проблема. Большая проблема. Отсутствие інформування. Він мав справу з нашими рядовими виконавцями прикордонних військах. Прикро, але ясно, що їх не інструктують, і ясно, що повинні були. Може бути інша обставина. Те, що примустимо мої слова зараз, які сказані були на адресу української влади, викликані саме інформацією, яку надав адвокат. От може через це його не хотіли пускати. Ну це вже, мені кажеться, така конспірологія. Ну, це моє мнение, опять-таки, да. Ну, кто его знает. Наше время истекло этой беседы. Благодарю Константина Матвиенко за это общение. А вы оставайтесь с нами.